Пізнання світу починається з місця, де ти народився і виріс, найріднішого куточка на планеті. До нього завжди хочеться повертатися серцем і думками. Звичайно, якщо любиш своє місто і хочеш дізнатися про нього більше. Доля Тернополя починається зі старого замку. Його ще називають колискою обласного центру. Бо саме старовинні мури замку створили плацдарм для розбудови міста над Серетом. Вони захищали спочатку від навалів ворогів, а потім стали домівкою для багатьох мешканців, пам'яткою та окрасою обласного центру. Власне, екскурсійне знайомство з Тернополем почнемо саме звідси – від мурів старого замку, де відкривається чудова панорама на став, лісопарк, передмістя Кутківці, Загребелля та житловий масив Дружбу. Право на володіння територією сучасного міста, а також спорудження замку над Серетом в урочищі Топіль чи Теребовецького повіту, що мав охороняти південно-східні кордони Польщі, великому коронному гетьманові воєводу Руському Яну Тарновському надав колись король Сигізмунд I. Будівництво розпочали у 1540 році, а вже за 8 років над Серетом височів оборонний замок. Відомо про те, що замок мав дві вежі по краям. Він був подібний, як і зараз, але, звичайно, мав більш стильовий вигляд. І від міста були відповідні земляні вали, фоси, наповнені водою, і ворота збудовані на початку 19 століття. Під час нападів татар і турків міщани ховалися у підземеллях замку, що були пристосовані до тривалої облоги. Підземні ходи, як передають легенди, зв'язують між собою старий замок з надставною, середньою і навіть монастирською церквами. Таємний хід тягнеться і до Загребелля. Це Ян Тарновський перед тим, як зупинити води Серету, збудував їх під дамбою. А коли в минулому столітті почали копати рови під фундаменти будинків, западав ґрунт, натрапляли на сліди тунелів. Хоч до сьогоднішнього дня тернопільські підземелля ще ніким не досліджені. Між іншим, Коритовський побудував поряд із старим замком, побудував ще новий замок або замковий палац. Він стояв на місці лівого, якщо від нас, крила готелю «Тернопіль», на цьому самому фундаменті. Часто задають мені питання, що ви називаєте старий замок? У нас один в Тернополі замок, правда? Але це старий замок по відношенню до того, який був побудований на початку 19 століття. У 1809-15 роках, коли Тернопіль перебував під владою Росії, у замку організували танцювальне казино. У 1843-му він перейшов у власність міської громади, яка передала його під касарні австрійському війську. Спалений під час Першої світової війни, замок відбудували у 1931-му. Тут почала діяти піхотна школа під Хорунжих, а згодом науковий комітет імені Баворівських. У 1944-му замок знов зазнав руйнувань. Перше таке візуальне зображення цього замку відоме із акварелі польського художника, музиканта Наполеона Орди. В 1870-х роках він змалював наш замок, і ми можемо бачити, як він виглядав в той час, і що води ставу підступали безпосередньо до замку, навіть ближче, ніж це зараз є. Бо часто задають питання, що став був відновлений лише в 50-х роках. Ні, став існував, але гребля була зірвана під час Першої світової війни, і через то води ставу відійшли в старе русло Серета, і став фактично перестав існувати, лишилися тут мочари. Товщина стін у старому замку сягає від 2,5 до 4,5 метрів. Від первісної споруди збереглася хіба що нижня частина, в якій підвали сьогодні залиті водою і замуровані. А споруда, що монументально видніється над ставом, – результат пізніших перебудов, здебільшого радянських часів. Відбудований у 1956 році, замок діє як палац спорту.
У ньому розмістилися обласні спортивні установи та спортивна школа Олімпійського резерву з греко-римської боротьби, відома не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Східний фасад старого замку примикає до Майдану Волі, який у минулому мав назви Площа Свободи, Площа Собєського, Домініканська, Торговиця. Від 1724 року тут проводилися щорічні ярмарки в День Святої Анни, що тривали протягом 2 тижнів. Нині з 4 боків Майдан обмежують будинки облспоживспілки, Палацу урочистих подій, Собор непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, Корпус медичної академії. Ансамбль післявоєнного Майдану завершив готель «Тернопіль», зведений на початку 1960-х років. А від давнього Тернополя тут зберігся Палац урочистих подій, зведений у 1895 році як міська ощадна каса. І зупинилися ми біля міської ощадної каси. Такою вона була збудована ще у кінці 19 століття. І таке призначення залишилося і досі, бо третій поверх якраз виконує функції міської ощадної каси чи то банку. Правда, цей будинок після війни був зруйнований і надбудований третій поверх, і він зараз трошки виглядає не в пропорційному відношенні. Можливо, збереглися фото, які показують його первісний вигляд. Цікаво те, що на цьому місці до 19 століття, до кінця 19 століття, ну то, власне, точніше будемо говорити вже, до листопада 1820 року, знаходився дерев'яний будиночок, значить, власником якого був Стахевич. І тут містилося перше приміщення державної гімназії імені Франца Йосифа. І від назви цієї гімназії оця от перша вуличка Тернополя почала називатися гімназіальною. Теперішня вулиця Гетьмана Сагайдачного, якраз на осі від замку. З лівого боку від мене нинішній житловий будинок. На місці цього житлового будинку стояв теж історичний будинок, побудований ще на початку 19 століття, так звана полковниківка, штаб полку, цікавий в архітектурному відношенні, і який, з балкону якого у червні 17-го року виступав військовий і морський міністр Олександр Федорович Керенський. По осі від замку у 1749-79 роках збудований новий костел і монастир отців-домініканів за проектом військового інженера Яна Девіти. Краєзнавці минулого писали, що костел домініканів у Тернополі належить до найцінніших творів архітектури пізнього бароко у цілій Польщі. Костел носив ім'я святого Вінсента з Ферраре, а на його утримання було записане село Стегниківці. Цікаво те, що ця споруда, цей костьол займає проміжне місце між східною і західною архітектурою, західноєвропейською і українською, тому що вона має дві вежі на центральному фасаді, має купол, як це в нашій східній архітектурі. Між іншим, костьол був перебудований в 1908-1910 роках. Перебудований, і він, купол тепер глухий вже, а до того він був відкритий. У вересні 1939 року червоноармійці з гармати обстріляли будівлю. Від пострілів загорілися вежі, а потім купол. Вогонь пошкодив інтер'єри костелу. Приміщення монастиря було пограбоване. Відбудовані у 1943 році вежі були зруйновані знов у квітні 44-го. Тільки у 1959 році, як пам'ятку архітектури, костел відреставрували. Тут містився склад театральних декорацій, а пізніше діяла картинна галерея. З 1991 року це Катедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви.
Розпис плафону виконав київський митець Георгій Журавський, а стінопис бокових нефів і притвору належить місцевим художникам. У монастирських келіях продовжує знаходитися Державний архів області. На початку вулиці Листопадової між будинками 1 та 3 заховалася пам'ятна 220-річна липа з діаметром стовбура 110 см, ровесниця Домініканського костелу. Серед небагатьох споруд, що збереглися і виходять на Майдан, будинок по вулиці Кардинала Сліпого, 3. Нині тут знаходиться місцева організація Національної спілки письменників України, обласне і міське товариство «Просвіта». У 1976 році на ньому встановили дві мармурові таблиці з барельєфами і написами, що в цьому будинку під час приїзду до Тернополя зупинявся Іван Франко та Василь Стефаник. Додамо, що разом з ними приїздили письменники і громадські діячі Лесь Мартович і В'ячеслав Будиновський. У забудові Майдану Волі привертає увагу головний корпус Державної медичної академії імені Івана Горбачевського, відкритий як медичний інститут у 1957 році. То був перший вуз у Тернополі. Він мав два факультети – лікувальний і вдосконалення кваліфікації лікарів. У 1958-му в актовому залі медичного інституту зустрічався з виборцями поет-академік Павло Тичина, якого тернополяни висунули кандидатом у депутати Верховної Ради Радянського Союзу. 1961 року відбувся перший випуск лікарів. Додамо лише, що на місці медичної академії стояла раніше синагога, а при ній – школа Перля, перша в Галичині приватна єврейська школа з німецькою мовою викладання. На Майдані Волі був встановлений перший пам'ятник Тернополя. У 827 році стояв домінікан, стояла на цьому Майдані стояла колона, яка завершувалася фігурою, статуєю святого Вінсента з Феррари. Потім ця колона була перенесена справа від домініканського костьолу. Ось, і відтак на цьому місці, це вже в 30-х роках, був поставлений ближче туди до костьолу кінний пам'ятник маршалу Польщі Юзефу Пілсудському. Ну, а вже у наші часи тут стояв по центру пам'ятник вождю світового пролетаріату. Від Майдану Волі мандруємо далі на схід, вулицею Гетьмана Сагайдачного. Вона теж у різні часи кілька разів змінювала свої назви. 1 травня, 3 мая, гімназіальна. Перші дві відображали дати у календарі, а от гімназіальна – тому, що тут справді з 1820 року функціонували корпуси гімназій, спочатку німецькою, а потім польською мовами викладання. Триповерховий будинок першої державної гімназії імені Вінсента Поля на сьогодні не зберігся. І тут якраз можна побачити оцю от частину, в якій розміщалася так звана українська паралелька. В жовтні 1798 році були засновані українські класи при польській гімназії. А згодом був побудований окремий будинок, отам от в глибині, він, очевидно, перебудований трохи, будинок так званого конвікту, спеціальний будиночок для вже гімназії. Ну, цей будинок більше тернополяни пам'ятають як осідок спілки письменників, осідок спілки художників. Ну, а в 1889 року тут повстав перший в Україні народний рух. Якщо ми подивимося з правого боку, от сьогодні тут Іван Франко домінує в цій площі навпроти Валової. І не випадково, через те, що він ходив по цих вулицях, ходив до вокзалу, ходив до будинку Северина Даниловича, в якому він зупинявся. І перед цим будинком, ось на цьому Майдані, знаходилася друга польська гімназія, яка була розібрана після війни, зруйнована і розібрана після війни. Цей трьохповерховий будинок можна побачити на давніх листівках.
місце біля пам'ятника Каменяреві та початок вулиці Валової особливо популярне у Тернополі. Його облюбували художники-аматори і народні майстри, які цілий рік пропонують перехожим свої твори – картини, ікони, різьбу, вишивки, гардани. За лічені хвилини тут можуть намалювати ваш портрет, а вуличні музиканти доповнюють імпровізовану мистецьку виставку «Просто неба». Гостям нашого міста я би порадив побувати на цій маленькій прямій вулиці Валовій. Це улюблена вуличка тернополян, тому що тут збереглася атмосфера старого Тернополя. Старого довоєнного, я маю на увазі, навіть не до Другої світової війни, а до Першої світової війни. І на цьому невеличкій, на цій невеликій площі, на цій довжині вулиці, лише один будинок новий. Це обласне управління міліції, а так все інше. Це є будинки стильові кінця 19-го, початку 20-го століття, сецесійні, Віденська сецесія. Вони відремонтовані останнім часом, і ця бруківка дає уяву про справді тим, як жили наші тернополяни ще 100 років тому назад. Валова вулиця не випадково називається Валовою через те, що тут проходив якраз східний вал, який обмежував Тернопіль зі сходу. Тут був сухий рів, насип земляний був, і через те воно збереглося. Коли той вал розібрали, між іншим, це сталося тоді, коли почали будувати ось тут гімназію на Рову, її так називали навіть. От, то тоді і засипали цей сухий рів, і утворилася вуличка Валова. Вулиця Валова – одна з небагатьох у місті, що зберегла свій давній вигляд. Кам'яниці, зведені у другій половині 19-го на початку 20-го століть, позначені властивими для того часу рисами електрики, сецесії і конструктивізму. У 16-му столітті в північній частині вулиці, нині забудованої, знаходилася мурована кушнірська вежа, від якої пролягав шлях на Збараж. Різноманітність архітектурних стилів пояснюється смаками замовників. На початку вулиці виділяється імпозантний з багатим оформленням бар, магазин і ресторан «Андріївський». Лише висотна будівля обласного управління внутрішніх справ, зведена у 1984 році, випадає з ансамблю. На цьому місці стояв будинок колишньої трикласної реальної гімназії, в якому розміщувався історико-краєзнавчий музей. Через аварійний стан музей розібрали, але вулицю продовжували називати музейною до 1990 року. Вулицею Валовою ми вийшли на центральну магістраль міста, вулицю Руську, яка простягається від заходу на схід. І ось тут перед нами церква Різдва Христового, яка стикалася із Кам'янецькою брамою, і, власне, це була східна частина давнього Тернополя. Церква ця повстала такою, як сьогодні ми її бачимо, в результаті пізніших перебудов. Але збудована вона згідно церковного літопису з 1602 по 1608 рік під керівництвом Муляра Леонтія. Але пізніше до неї добудували дві вежі, притвор з куполом. І вона змінився її вигляд. А крім того, на початку 18 століття вона була поділена навпіл, інтер'єр її. Значить, нижня частина Різдва Христового була православною, а верхня частина Пресвятої Трійці була греко-католицькою. До притвору добудували дві бокові півкруглі вежі, через які виходили на верхній ярус. У 19 столітті до західного фасаду додали новий прямокутний об'єм. Споруду вінчають сім бань. У 1925 році з південного боку звели службові приміщення, у 1996-му – окрему надвратну дзвіницю. Коли Тернопіль перейшов у власність Острозьких, князь Константин заснував при середній церкві шпитальну фундацію, яка невдовзі перетворилася у церковне братство.
У XVI столітті поряд з церквою стояла в'їзна кам'янецька брама, що служила оглядовим пунктом на випадок набігу татарів зі сходу. Її було видно здалека. Селяни передмість зберегли пам'ять про споруду в народній пісні «Ой, не видно Тернополя, тільки його брами». Шевська, Кушнірська вежі, Кам'янецька брама – уже сьогодні тільки історія минулих століть. Ми вивчаємо і досліджуємо її, щоб впевненіше дивитись у прийдешнє. Нагадаємо тільки, що Тернопіль 16-17 століть займав порівняно невелику площу на пагорбі. Його межі проходили від замку по нинішніх вулицях Грушевського, Валові, Патріарха Мстислава, Танцорова і Доставу. Ми пройшли лише половину цього шляху, отже, продовження буде.